Купатися заборонено. У Дніпрі пляжі у цьому сезоні будуть закриті. Пов'язано це з тим, що в Україні продовжується воєнний стан, а прибережжя не забезпечені захисними спорудами. Але чи зупиняє це дніпрян, наш Даниїл Ніколаєнко прогулявся пляжем на Монастирському острові. Зелена вода, порожня вишка рятувальників та попереджувальні таблички. Такий вигляд зараз мають дніпровські пляжі. Офіційно їх у місті три – на Монастирському острові, Мануйлівський у парку Сагайдак та Придніпровський. Всіх їх об'єднує одне – купання на них заборонено. Пляжі офіційно не відкриті, тому наша служба не рекомендує їх відвідувати. І це зв'язано з тим, що дійсно відсутні пости рятувальників стаціонарні на пляжах, так як ми не можемо забезпечити належну безпеку під час військового стану для відпочиваючих і так само для нашого особового складу, тому що відсутня інфраструктура, бомбосховища на випадок чрезвичайної ситуації. Пляжі не працюють, купатися заборонено, та комунальники все одно чипорять зони відпочинку. На Монастирському острові латають асфальт, прибирають пляжі, готують туалети та роздягальні. Проводимо належні заходи, аби підтримувати пляж в належному санітарному стані. Здійснюється регулярне прибирання пляжу. Також відбувається початок робіт з очищення дна акваторії річки Дніпро. Почали працювати водолази ДСНС. Вони чистять дно, аби воно було безпечним для громадян. Адміністративна відповідальність за порушення заборони відвідування пляжів не передбачається. Поліція буде проводити лише роз'яснювальну роботу. Силами дільничних офіцерів поліції, спільно з ювенальною превенцією, також працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах, у невідведених для цього місцях. Попри всі ризики та заборони, містяни все одно йдуть на пляжі та купаються у Дніпрі. Головний аргумент – так рятуються від літньої спеки. Дома жарко. Ну, я прийшла насолодитися водичкою, успокоїтися. Всі купаються. Я тут була на воскресенье, дуже багато було народу, дуже. Діти купалися, купалися всі. Взагалі люблю бути на пляжі. Тому що я ще пенсіонер, мені особо займатися нечим, тому треба бути на природі. Ну а зараз нікуди не поїдеш, так що приходиться ходити на пляж. Любителі позасмагати можуть бути спокійні. Перебування на пляжі не забороняється. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».